повестку должны дать мне на базаре. Ну, пожалуйста, ну, дайте, урод, опять повестку. Дайте, что нахуй, пидорасы, ебаный. Урод, ебаный. Повестку под раскрытку должны дать. Отпустить его! Та що ви преступник, чи що? Що ви його ловите? Він що з оружієм, чи що? Що ви робите? Ну, пожалуйста, ну пустіть. Як повестки вручають? Оце так нас повестки вручають, ну ми говоримо в тому районі. Мобілізація, блядь! Вася, успокойся! Хлопці, перестаньте руки, давай нам снесі, успокойся, пожалуйста! Успокойся, пожалуйста! Будь ласка!